Вітаю вас, дорогі друзі! З вами програма «Фольк Мюзик. Незламні українці». Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми так довго чекали цього свята, свята Воскресіння. І ми сподіваємося, що воно принесе нам нашу очікувану перемогу. І найголовніше, ми хочемо подякувати усім нашим захисникам і захисницям, які боронять нас від ворога. Перемога наближається, адже Христос воскрес! Святкуємо разом! Дивовною, чи не піде наш чик сторона. Стороною дощик, Yeah!
Я нагадую вам, дорогі друзі, що найголовніша цінність – це не лише наші пісні, але і наші люди. Але щоб про наших незламних українців дізнався весь світ, треба підписатися на програму «Folk Music», поставити лайк і прокоментувати. І тоді про українську народну пісню дізнається величезний світ. Христос воскрес!
Дякуємо, що були з нами. Ви справді незламні українці. Ми незламні, адже ми любимо нашу неповторну українську державу і прославляємо її у піснях. Тож давайте чекати перемоги, вірити, надіятися і святкувати. Ваш фольк-мюзик «Незламні українці» і Оксана Пекун. Христос воскрес! Воістину воскрес!